Доброго дня кожному, хто з цієї хвилини потрапив до зони нашого музично-інформаційного побачення. Цього разу святковості нашій зустрічі додає той факт, що днями відзначає день народження сам маестро мюзиклу Ендрі Ллойд Вебер. Такі події радіють не тільки Кицьке, а й сам Jesus Christ Superstar. Та оскільки усі ми під ним ходимо, зі старту вирушаємо до Харкова, куди свою нову програму привіз пітерський репкор гурт «Кірпічі». 2 березня вперше у Харкові у клубі «Жара» дав концерт пітерський гурт «Кірпічі». Гості з берегів Неви репрезентували пісні з чергового альбому «Нової кірпи Моофок» та зіграли давні, але зустрінуті публікою на ура композиції з альбомів «Капіталізм 00», «Сіла ума», «Камні» та інших. «Нової кірпи Моофок» – 9-й студійний альбом російського колективу зразка 2011 року. За словами лідера групи Васі Васіна, при його створенні музиканти повернулися до власних витоків, тобто до жанру олдскул хіп-хоп, з якого починали 98-го року. У записі альбому брали участь такі відомі постаті сучасного шоу-бізу, як Noise MC, Сергій Шнуров, Ніна Карлсон, групи «Наркотик» і «Падла Бір Аутфіт». Для співпраці колективи обиралися за досить простим принципом – близькі, знайомі та друзі кірпічей. Стрьомні діла відбуваються періодично на районі ОГОГО. Виходу платівки передував максі-сингл «Глав клуб». Тоді ж новий кірпи Моофок став доступний для легального завантаження Зенету за принципом «викачай і заплати, скільки побажаєш». Хлопці кажуть, що то від природної щедрості і розуміння, адже на продажу дисків нині багато не заробиш. Основний прибуток, як зізналися самі музиканти, то концерти. І хоча новий альбом отримав досить різнобічні відгуки у пресі, своїх відданих фанів пітерські кірпічі новим релізом порадували. До того ж, вони сподіваються, що вже цього року вийде наступний альбом. Робота у студії ще не починалася, але свіжі теми вже є. І то, на думку кірпічей, вдалий початок. Для тих, хто перетворив захоплення рок-музикою на рай архіваріуса, приємною звісткою стане початок світового турне Брюса Спрінгстіна. Ми завжди вважали, що Спрінгстін має статус монумента, виключно за Гудзоновою затокою. Однак у нас залишається вибір, і зараз про подробиці ювілейного туру інших рок-легенд. Останніми днями одна з найвидатніших груп світу Rolling Stones стала активним ньюзмейкером. Причиною тому, звісно, став 50-річний ювілей гурту. У той час, коли численні прихильники творчості ролінгів збирають гроші на красивий фотоальбом, що має вийти у день першого концерту групи 12 липня, з'явилася ще більш вражаюча інформація. Уславлений колектив на честь свого 50-го дня народження вирушає у концертний тур. Звичайно, ці рокери у нас давно б називалися людьми похилого віку і претендували на місце у громадському транспорті та інші пільги. Проте, незважаючи на бадьорість, Rolling Stones не так просто зірватися з місця. Виходячи із цього, музиканти запланували низку концертних шоу на наступний рік. Підтверджуючи це, Кіт Річардс сказав, що зараз вони просто не готові до концертів. А щоб виправдати перед прихильниками таку затримку, артисти заявили, попри те, що у світі днем народження Rolling Stones вважається день першого виступу, тобто 12 липня 1962 року, самі вони так не вважають. Для них справжній старт відбувся наступного року за приєднанням барабанщика Чарлі Уотса. У майбутньому турі Rolling Stone збирається виступати розширеним складом. Так взяти участь у концертах запропоновано екс-басисту групи Білу Уаймену, на що музикант охоче погодився. Конкретні дати шоу поки що тримаються у таємниці. Як відомо, травень поповниться ще одним помітним релізом. П'ята платівка американського інді-тріо Gossip Joyful Noise записана разом із відомим продюсером Марком Ронсоном. З ним велика і галаслива фронт-леді Бет Діто знайшла чимало спільного, починаючи від пристрасті до хітових приспівів та закінчуючи захопленням кантрі-музикою. Отже, чекаємо чергового вибуху від Gossip. А поки що про релізи, які з'явилися цього тижня. Гурт Шинс вперше за останні 4 роки радує своїх фанів новою платівкою. Альбом «Port of Morrow» – четвертий повноцінний реліз гурту з фронтменом Джеймсом Мерсером. З культовим лейблом Sub Pop, де виходили попередні роботи колективу, гурт розстався ще 2008 року, а цей лонгплей вийшов на імпринті «Jural Apothecary». Музика
Американський музикант, співак, композитор і письменник Лі Роналдо найбільшої слави зажив у складі легендарної гараж-рок групи Sonic Youth. Цього тижня Роналдо видає свій сольний альбом «Between the Tides and the Times». Бажання ознайомитися з матеріалом платівки додає ще той факт, що музикант потрапив на 33-ю сходинку кращих гітаристів світу за підсумками журналу «Rolling Stone». Незважаючи на чинну істину, яка стверджує, що терпінням і працею усього добудеш, існує загроза застійних явищ. Надмірне терпіння іноді призводить до небажаних наслідків. Тому перфекціонізм легко може вважатись творчою хворобою. Про одну із команд, яка надто довго готувалась до гучного дебюту, далі. Київський гурт «Джон Кофі» вперше за свою історію дав концерт у столиці. Все б нічого, але це перший виступ у рідному місті за всі 8 років існування гурту. До того ж, київський концерт взагалі став для хлопців другим за рахунком. Серед українських андеграундних музикантів навіть побутує легенда, що хлопці зареклися виходити на сцену в Україні, допоки не підкорять Європу. Ось і не гастролюють, бо готуються. Ми зараз готуємося покорять Європу. Ні, на самом деле все було, ну, вся проблема в составі. Найцікавіше, що і київський концерт міг не відбутися. Хлопці збиралися його скасувати, бо зник штатний басист гурту одразу ж після дебютного виступу «Джон Кофі» у місті Хмельницькому. До сих пор ми не знаємо чому, може, ми как-то його обидели, я не знаю. От, він жорстоко ушов просто в отморозку. Довелося гурту шукати нового басиста. Дмитро з'явився у «Джон Кофі» лише за 10 днів до виступу і екстерном вивчив майже весь матеріал. Багатьох глядачів, які прийшли на концерт, щоб з'ясувати, як же звучить «Джон Кофі» наживо, непокоїть питання. Як можна стільки років, стільки часу проводити на репетиціях і не виходити на сцену? Це ж очманіти можна. Ми теж задолбались, звісно, це да. Вот, но просто выбора не было другого. Хотели показать принципиально новый уровень, скажем, в Украине. Тож прагнення до ідеалу, звісно, річ схвальна. Але і з цим, як і з яким-небудь медичним препаратом, головне не передозувати. Адже побічні явища надуживання перфекціонізмом відомі. Постійна праця заради праці і майже повна відсутність власного матеріалу та концертів. Слушатели говорят, что все было отлично, классно. Но, как по нашему мнению, еще много над чем есть работать, и мы будем работать. В следующий раз будет лучше. Немає жодних сумнівів. Єдине питання, що лишається відкритим – коли буде той наступний раз? Дивно, але фани Лайама Галахера невдоволені його рішенням виконувати на концертах свого проєкту BDI хіти Oasis. Вони звинувачують співака у непослідовності і ідейних відступах. На що співак одразу ж охрестив кожного з невдячних фанів ідіотами, а так не годиться. Незрозуміло, чому не подобається людям перспектива почути треки, які розпалили їхню любов до Лайама. Але, як не прикро, з тим чи іншим сет-листом поки що Галахер-молодший не виступав в Україні. Про те, яка є альтернатива на цей час, у нашому наступному блоці. Цього тижня концертний GPS від A1 пропонує кілька маршрутів, що приведуть вас до бажаної сатисфакції. Для тих, хто підтримує вітчизняного виробника, робить це давно і методично, не варто пропускати концерт гурту зі стажем «Табула раса». Олег Лапоногов – людина неординарна і в шоу-бізнесі з'являється наскоками. Тому прихильники мають зрадіти, що артист знов у рок-строю у перерві між духовними шуканнями. Приємно й те, що Олега осяяло натхнення і група завершує запис нового матеріалу. Отже, на концерті варто чекати свіжих пісень. Звісно, не забуваючи про перевірені хіти. Усе це можна отримати 22 червня о 22-й у київському клубі 44. Всього лише за 60 гривень. Навесні починають тріпотіти навіть найбрудніші душі, а всередині вимахують крилами метелики, які ще недавно були гидотною гусінню. З підвищеними показниками романтизму у крові пряма дорога на концерт групи «Фльор». Ефемерна акустична лірика колективу не тільки лагідно пестить вухо українського слухача, а й добре експортується. Визначивши свою музику терміном «Cardio Wave», тандем Ольги Пулатової та Олени Войнаровської творить загадкову ніжність, яку цінують дуже різні слухачі. Презентація нового альбому «Пробуждення» відбудеться у київському будинку художника 22 березня о 19:30. Ціна за вхід – 150 гривень.
Отож, шановні представники глядацької аудиторії по той бік телеекранів. Так-так, я до вас звертаюсь. Те, чого ми зараз дісталися, у музиці зветься кодою чітко і гучно. Проте після завершення чогось одного завжди варто чекати початку наступного. І ми з вами прощаємось до наступного ньюсету. Будьте з A1!